Треба діяти, о віруючі, задля того, щоб по милості Аллаха увійти в рай. Бо ми, умма Мухаммада, буде половиною володарі раю. А ти від Масуда передається. Ми були поруч з посланцем Аллаха, і нас було приблизно 40 людей. І він сказав, чи будете задоволені ви, якщо ви будете четвертю володарі раю? І ми відповіли так. А будете ви задоволені, якщо ви будете третю володарі раю? І ми відповіли так. І тоді він сказав, клянусь тим, чиїй долоні душа Мухаммада. Я сподіваюся, що ви будете половиною володарі раю. А це так, тому що в рай не війде ніхто, крім душі, яка покорилася Богу. І насправді велика вістка, яку дарував нам посланець Аллаха, щоб заохочувати нас. І також він казав в іншому хадісі, всього в раю будуть 120 рядів, 80 рядів будуть з цієї умми.